була затримана злочинна група, угруповання, наркоторговці. По всіх каналах говорила, всюди, де не зайдеш, все було. А потім через пару днів без ажіотажа, спокійно. Спочатку двоє пішли під домашній арешт. Решті дали заставу. Ми вирішили підняти цю справу розголосу. От що ми хочемо зробити. Щоб не було фальсифікацій. На даний час, не відкриваючи таємницю досудового розслідування, хочу зазначити, що по тим двом особам, яким обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, значить, по ним наявні докази саме за статтею 309. Стаття 309 за своєю санкцією відповідності до вимог КПК, вона не передбачає, з урахуванням попередніх судимостей особи, не дозволяє як суду виносити відповідне рішення щодо застосування тримання під вартою, так і прокурору і слідчому звертатися за таким клопотанням, оскільки воно буде необґрунтованим і на підставі норми закону буде відхилено. В даному кримінальному провадженні абсолютно активно проводяться слідчі дії. Ми знайшли постачальника, який постачав. От ще виробника лабораторії також над тим працюємо. Чи ви б готові з нами працювати на рахунок таких людей, які вживають і десь його зловили з одною дозою, з двома дозами, щоб не позбавляти його волі, а відправляти до нас на центр реабілітації, де він буде проходити реабілітацію повноцінно, і ми будемо з вами працювати. 309-й добровільна видача наркотиків завершується звільненням від кримінальної відповідальності. Я думаю, що по кожному окремому випадку можна буде говорити. На зустрічі були 20 учасників громадської організації «Спасіння». В'ячеслав Плекан розповідає, про що домовились. Ми домовилися про те, що ми будемо створювати групу, і буде представник поліції, представник міської ради, і ми будемо в цій групі разом працювати, спільно боротися, щоб не було наркотику в нашому місті. Дуже велика проблема, коли людина, яка не вживає наркотик і торгує, це одне, це є злочин і це є смерть, а людина, яка вживає наркотик, це є біда, їй треба допомогти. І наша позиція допомагати таким людям, тому що ми самі через це пройшли. Більшість наркотиків у Тернополі розповсюджують через адреси телеграм-каналів, які пишуть на стінах будинків, розповідає начальник обласного управління протидії наркозлочинності Михайло Демида. За його словами, найбільше написів у центрі міста. Ми створили для координації групу, яку ми, тобто, не обов'язково, що тільки працівник поліції. Кожен мешканець, кожен голова СББ, кожен чоловік, коли бачить, де напис, це реклама. Ми всі прекрасно розуміємо, приблизно, як вони виглядають і що буде. Відповідно, ми обмінюємося інформацією, тобто в кожного своя задача. Ми реагуємо, відповідно, перевіряємо, чи дійсно відбувається збут. Якщо так, то ми проводимо заходи на документування. Голова молодіжної організації «Кайрус» Роман Файніцький розповідає, як починають вживати наркотики. Це переважно завжди вона переступає якусь одну межу. Дозволила собі покурити вейп, сигарету, випити пиво, алкоголь, легкі, так звані легкі наркотики. І все, і воно йде, вона набирає, як сніжником набирає, от і все. Обговорити створення робочої групи, яка працюватиме проти розповсюдження наркотиків у Тернополі, домовились 13 лютого о 12-й годині. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.